На вулиці митрополита Шептицького у рекреаційній зоні поблизу річки Кудрянка з'явилося стихійне сміттєзвалище. Тут зелені, будівельні, побутові і навіть небезпечні відходи. Мешканці Дубового говорять, сміття сюди почали вивозити близько 2 років тому. Спочатку в невеликих об'ємах, з часом все більше. Раніше тут можна було навіть покупатися біля ставочка. На сьогоднішній день нам навіть проходити якось неприємно, тому що воно все має неприємний запах. Так само я ходжу тут, гуляю зі своєю собакою. Ну, подивіться, як тут можна пройти. Хто так робить? Є ж спеціальні сміттєзвалища ті. А це стихійно вивозять. Ніхто не доволен? Звісно, ніхто не доволен. Нам же ж тут жити. Спочатку це було сміття будівельне, це була земля великим транспортом, а потім люди просто стихійно почали звозити все і почали вивозити весь непотріб, який був у них вдома. Приїжджають різні автомобілі, відкриваємо багажник і скидаємо все, що нам вдома заважає. Це неподобство заважає всім мешканцям цього району. Хмельничанка Алла Семенішина 2 тижні тому із петицією звернулася до управління з питань екології та контролю за благоустроєм міста. Там взялись за справу спільно з муніципальною дружиною. Інспекція працює над цією можливості, щоб його ліквідувати. Там або його вивезти, або його загорнути, засипати землею, перекрити всі можливі дороги, які ведуть до цієї земельної ділянки. Відповідно, буде вже, я так думаю, виконавчий комітет міської ради вирішувати, що з цією земельною ділянкою робити далі. Можливо, встановимо відеокамеру спостереження. Директор муніципальної дружини говорить, на тих, хто утворює це сміттєзвалище, складатимуть адмінпротоколи. Розмір штрафу – до 1700 гривень. Першого порушника вже впіймали на гарячому. Було виявлено автомобіль, який вивозив і звалював будівельні відходи. Встановили особу, яка керувала цим автомобілем, слали адміністративний протокол. Відправили людину на адміністративну комісію, де, я надіюся, буде максимальна сума штрафу. Ця людина займалася підрядом по виконанню будівельних робіт і оздоблювальних, ну, вже встановленого факту. Відповідно, він, можливо, робив то не перший раз. В автомобілі заїжджають, тоді навіть бували такі випадки, що в комендантську годину вони порушують. Заїжджають, вивозять, звалюють, тобто порушники не завжди діють відкрито. Роман Цимбалюк нагадує, подібні відходи потрібно відвозити на полігон, який знаходиться на проспекті Миру, 7. І закликає хмельничан дбати про довкілля. Ми хочемо жити в привабливому, чистому, спокійному місті. І, власне, тут є питання до совісті наших людей, до громадян. Так як одні зараз віддають найцінніше, що в них є, зі зброєю в руках, боронять кожен клаптик нашої землі. А інші, незважаючи ні на що, просто її цю землю засмічують, звалюють, в тому числі і небезпечні відходи. Ірина Муляр, Микола Юрковський. Новини міста.